За дверима цієї квартири лікар оглядає 10-річну дівчину. Її мати заявила, до дитини чіплявся співмешканець. А ось і сам чоловік у машині поліції. З хвилини на хвилину його заберуть до райвідділку. За родинним скандалом спостерігають сусіди. Я слышу, как на первом этаже дядька, когда какой-то тетя рвался, ну, что-то кулаками начал по стенке бить, кричал очень сильно. Інші ж сусіди говорять, скандалів в пари майже не траплялося. Коханці орендують житло не так давно. А що можете про неї сказати? Спокійно чи може дуже шумить, там заважає? Ні, спокійно. А дитина є? Бачили дитину в неї? Так, да. Вона була в інтернаті. А потім вона її забрала. Її донька була в інтернаті? Так. Да. А ось і сам чоловік, якого звинувачують у залицяннях до дитини. Він у шоці, каже, все це наклеп. Говорить, вирішив покинути жінку, а вона йому таким чином помстилася. Ще й доньку підмовила, щоб та збрехала. Доказательств нету, і как бы і такого не було. Просто із-за ссори. Просто останній раз я їй вчора сказав, що все, між нами вже нічого не буде. Я ну не хочу, я вже. Мені надоїли твої запої. Це вже шостий раз десь було. Запої в нього такі по 4, по 5 днів. Да. Це дуже страшно, коли жінка п'є. Тим часом медики підтвердили, зґвалтування не було. А от щодо спроби залицянь – питання. Відповідь на нього шукатимуть правоохоронці та служби у справах дітей. Відзначу, на початку жовтня трапився аналогічний випадок. 14-річна дівчина звинуватила відчима у домаганнях. За її словами, це тривало протягом року. Артем Нолан, Олег Ярмолінський, Перший міський.